Вітаю вас! Сьогодні з вами, як завжди, в ефірі «Актуальне в інтерв'ю» і я, Марися Томашевська. До нас у гості, у нашу студію, завітала чудова співачка зі Львова Ліліана. Привіт! Вітаю! Ми дуже захоплені вашим співом з нашим чудовим творчим колективом телевізійного каналу «Рай». І знаємо, що ви співаєте французькою мовою. У мене перша така гостя, яка... У мене були французи на ефірі, які спілкувалися зі мною англійською, але ніхто з них не співав, особливо французькою. Чому французька мова? Мова душі, покликання, можливо, я змалку віддавала перевагу філології. І це для мене було якимось стимулом, кроком вперед, так, розвиватися як музикант і паралельно... Музикант? Так. На чому граєте? Піаніст. Пишете музику? А, ні. Не пишете? Ні. Але можете зіграти щось таке? Можу. Найулюбленіша? Любий. Найулюбленіша мелодія яка? А улюблених немає, вони в мене всі рідні. Коли ви вчите і французькі пісні, як ви... Як то так можна поєднати цей акцент надзвичайний, і не усіх українських артистів виходить чисто співати. Ви співаєте доволі чисто. Ну, це зазвичай потребує певних зусиль, але все ж таки практика дається в знаки. І це вже довготривалий період, яким я займаюся. Ну, можливо, вже з досвідом я реалізувала те, до чого йшла. А яка улюблена співачка з Франції? Патрісія Каас. А були на її концерті в Україні? Ще ні, але планується. А ви знаєте і про її любов до України? Можливо, щось в цьому є? Особисто ні, але планую аудієнцію з неї. Думаю, що все розсекретиться в більш цікавих тонах. От, якісь вже є в нас такі з вами секрети, про які буде цікаво глядачам за вами спостерігати, і потім опадав, цей секрет вийшов назовні. Людина загадка, не можна все відразу. Так, людина має бути книга, яку буде кожен раз цікаво-цікаво перечитувати, як, знаєте, в «Екзюпері» «Маленький принц». До речі, він також французькою мовою вийшов. Французька, кажуть, мова дипломатії. І ваша пісня, зокрема, а як вона називається? Пісня має назву «Оком жеми» в перекладі «Ой, як любила». Це недослівність. Це недослівність, це передання, можливо, людської якоїсь історії в пісні, яку я виклала на тематику. Також переклад реалізовувала сама, так як я це бачила, тому вийшло. А ви перекладали цю пісню? Так. З якої мови? З української? З української. А пісню українською хто писав? Ми працюємо з різними авторами, і ми отримали дозвіл на патент перекладу. Ось, і це була Ганна Костів-Гузка, місто Тернопіль, відома поетеса Тернопільщини, і ми з нею співпрацюємо надалі в таких жанрах. Пісня ж завоювала Францію, так? Не тільки франкомовну демографію, вона увійшла в кращу десятку романсів стилю. І так, дякувати Богу, вона ротується і живе, і розвивається. Так. А ви співаєте романси здебільшого? Здебільшого, так. А чому романси? Чому не оця попса? Бумц-бумц, популярна, там, проліски, проліски. Я не бачу в тому логіки. Пісня, що це є певна мова, певна тематика, яка передає твій стан, твою особистість. Для мене важливо щось розказати людям, і це щось має бути пережите. Пережити, і я не віддаю перевагу на такий манер виконання. Чому взагалі вирішила стати співачкою? Питання банальне, як на мене, дурне трішки, але все ж таки. Ну, відверто кажучи, я не акцентую себе як чисто співачка по житті, так? З дитинства в мене батьки, в мене академічне коріння. І десь так змалечку у мене є сестра, дали собі обіцянку, що ми завершимо цей шлях батьків попередній. Батьки співаками були? Так, вони гастролювали, це був серйозний період.
мене мама – відомий композитор Львівщини. Ось. І ми так вирішили дійти до певного етапу, реалізувати те, що ми були задумали попередньо, і, можливо, зупинитися, можливо, далі йти. Все залежить від життєвої волі. Мама – композитор. Так. Які настанови давала? Дуже строго. В плані музики, в плані реалізації себе як піаніста, як вокаліста. Все дуже строго було. У мене не було дитинства. Я була вся в музиці, в розвитку. Ось. І дозавершити цю школу я мусила. Я закінчила, згодом здобула ступінь магістра, підтвердила кваліфікацію, її розвиваємо зараз. Це, що за кордон не їдете? Там дуже це цінується. На жаль, в Україні не так. Їздимо, в нас є візити, в нас є певна моя аудиторія, яка мене запрошує. Я відвідую різні країни. Де вже були і де найкраще вас приймали? Не віддаю перевагу якійсь точній локації певній, так? Ну, правильно, для мене вони... люди хороші. Так, головне, для мене вони є всі рідні, і я є там, де я потрібна. Де відвідували? Чехія, Польща, Швейцарія. О, французи. Так. Як сприймають, от, як важко серед франкомовної публіки, як, чи важко конкурувати з цими співаками франкомовними взагалі-то? Ви ж з України, чи як там сприймається це? От такі моменти цікаві. Особисто я не слідкую за анонсами, але сприймають мене доволі тепло. Пісня війшла в десятку? Пісня заслужила. Найкращих? Найкращих, так. Рівень такий. Тобто ми вибороли від життя такий статус. І нічого, нас приймають, у нас є друзі серед музикантів, серед культурної аудиторії, які підтримували завжди і допомагали в розвитку. Як хочете спланувати свій розвиток музиканта-артиста, поєднати це в майбутньому план на рік, розвиток, можливо, по пунктах є щось конкретне, покрокове, що би хотілося поетапно зробити? Можливо, у вас вже є якийсь продюсер, з яким ви це все розписали? Ну, першочергово, я не є сама, це не є реально досягнути якогось такого певного рівня розвитку, так, чи успіху. Наді мною, так, над моєю творчістю працює численна кількість людей. А плани на майбутнє я ніколи собі не ставлю. Адже ми плануємо, а Бог керує. Тому я живу тут і тепер, а як буде там далі, то вже життя коригує. А от побачимо, як над вами працюють інші люди. І як взагалі ви співаєте, і дамо змогу глядачеві оцінити. Зараз перервемося якраз на кліп. Запрошую? Так, запрошуємо до перегляду. Goodbye.
Співачка, яка співає романси, так. Вона має бути в такому певному образі. Хто вам допомагає з цим? В мене є певні свої стилісти, так, мейкап. І, в принципі, себе творю я сама. Мої батьки також немаленьку роль відіграють в тому. І я себе сама. Тобто я не можу бути пластиліном чиїмось. Я не можу бути фігурою, яку ліплять щось непотрібне. Я себе бачу так, і людям це подобається, і слава Богу, ми живемо так. З ким з дуетом, з ким з популярних виконавців хотіли б заспівати? Чесно кажучи, я не думала над цим, але, мабуть, Патрісія Кас, в неї така життєва культурна історія, яка зачіпає струни серця, так, душі, і, мабуть, колись все-таки а реалізується. А можете заспівати уривок з її пісні? Малесенький. Я не буду її копіювати, адже це... Хочете бути унікальною, неповторною? Ні, я не є... унікальна, всі ми не є ідеалами, але все ж таки вона має свою історію. Я маю свою і переспівати. А хотілося б з нею дуетом заспівати? Так, звичайно. Можливо. А з українських виконавців? Не роблю над цим акценту ніяк. Взагалі не? Ну, от, не слухаєте? Сучасно? Слухаю. Є багато людей, які варті уваги, але я не хочу акцентувати їхні імена. Взагалі, Львів, наскільки львівська публіка сприймає вас і наскільки... У Львові важко виступати на сценах одних з колегами. Чи яка атмосфера існує між артистами? Атмосфера Львів, та, насичена. Так, так, Львів – це є. Багатий на таланти. Багатий на таланти, але я у мене особисто не викликає якогось менжування чи внутрішнього дискомфорту, що там я тут, а вони там, чи я хочу бути в Україні більш розвинута. Для чого? Я є там, де я потрібна. І, як говорять, мозолити комусь очі я не хочу. А в Франківську? Франківську також. Ви були вже тут раніше? Виступали на сцені в Франківську? Ні. А от тут що б хотіли реалізувати в Івано-Франківську на Прикарпатті?
свій проект. Він є в процесі, складається певна географія концертів моїх. От це цікаво. І я буду рада всіх бачити. А, тобто ви вже собі склали певний графік туру, так? Так. Ну, він маленький, але все ж таки він буде реалізований. І куди ви хочете поїхати? Перше місто, яке побачить співачку Ліліанну у себе в місті, почує франкомовних пісень і не тільки. Готується Львів. Готується Львів. Де? Де саме? Конкретної локації ще немає, але програма досягає розвитку. Готується Львів, ведуться перемовини з партнерами, вже є інвестиції певні. І як далі буде, я повторюсь, я не складаю. Хочете плани. Вийти на велику сцену, можливо, на телеканали, так? Як такого бажання в мене немає. Я розказую свою історію, так? І де мене покличуть, там я і є. Для мене немає певного вершинства, так? Чи телеканалу, чи мас-медіа. Я розвиваюсь. А взагалі є якісь такі фестивалі, де цікаво виступити і заспівати свої романси, де це цінується? Наприклад, я знаю, зараз дуже популяризації не буває джаз, так? Ну, джаз-фест, джаз-фести дуже багато. Леополіс джаз-фест нещодавно був, ми там спілкувалися з Лаурою Марті, відомою джазовичкою. Мала там виступала, яка прийшла, до речі, в сучасну пісню, так, сучасну аудиторію, до сучасної аудиторії з джазу. А от це з тим, хто співає романси. Ну, це більш цінується за кордоном. На жаль, ще тут не так розвинуто цей стиль. Переважаю візити за кордон. А далі, ну і розвинемо географію в Україні. А хто збирається за кордоном частіше на ваші концерти? Емігранти чи публіка місцева? Ні. Все різне. Все різне. І емігранти, і місцева. От як було в Швейцарії? В Швейцарії це були і емігранти, і місцеві публіки. А реклама далася в знаки. Тобто вам допомагають там давати рекламу. З яким агентством потрібно співпрацювати, щоб за кордоном вийти на певний рівень і щоб до тебе прийшли глядачі? Як з такими ніякими, просто підписуєш певний договір і вони вже тебе рекламують. От я все одно не розумію. От так. Я, Марися, хочу співати. Значить, пішла я в студію, ну я приблизно розумію, як це діє. Записала собі трек, вділася так прикольно. І пішла, значить, хочу собі співати за кордон. Я вас зрозуміла, скоректую свою попередню відповідь. Okay. Це йде Media TV. Media TV Price Nua Number One. Це йде швейцарський рекламний бренд, який розкручує, який допомагає в реалізації наших чи місцевих артистів. От уявіть, скільки тепер артистів завдяки вам реалізують себе в Швейцарії. Будь ласка, завжди рада допомогти. Зробили добру справу, добре повертається. Чому пісня «Скрипка»? Чому пісня «Скрипка»? Певна пісня, так, яку я реалізую, вона має передісторію. І та передісторія... Піаністка співає про скрипку. Ну я десь там колись була піаністкою. Чисто ехо душі. Зараз я за теперішнє це я співаю. Піаніно десь там, фортепіано. Відійшло на задній план. А чому скрипка? Тому що певна мелодика, певний стиль, певна сюжетна лінія, вона була мною прожита і мені захотілося її реалізувати. Вона перша звучала в одному жанрі, ми змінили ще інший почерк і переписали її в іншому. Хто аранжувальник ваших пісень? Це дуже важливо, я знаю. Дуже важливо. Це людина, без якої би мене не було в творчості. Студія звукозапису «Олійник Продакшн», він є і продюсером, і аранжувальником, і також композитором. У Львові знаходиться? Ні, це є тернопільський медіабренд. А цей медіабренд кого ще продюсує, крім вас? Не скажу вам точно, ну, утримуюсь від питання. Не хочу рекламувати чужі імена. Мене. І які прогнози от надалі? Я би хотіла з
Спершу, щоб ми з вами, звісно, послухали вашу пісню нову, це ексклюзив, так? Сьогодні в нас презентація. Нам пощастило. На ваш розсуд. Нам пощастило, тому що коли до нас приходять з якимось ексклюзивом, з презентацією, це завжди, значить, ми є перші, ми унікальні. І отже, для вас, любі глядачі, співачка Ліліана зараз презентує пісню. В неї така лірична, романтична назва «Скрипка». Отож, давайте послухаємо. Заграє скрипка десь туги, заплаче жалісно від болю, душею й голосом журби вже прагне вирватись на волю. Осінній немовби серце завмирає, скрипка плаче. Вона співає мені про долю, скрипка. Щоб повернулось знов і знов раптом загублене кохання, вслухаюсь звук і мову ту, вслухаюсь я в її благання. Осінній тихий зорепад, мелодія немов завія, вже не повернулась. У нас з'явилися чудові квіти, але про них ми пізніше. Які квіти ви взагалі любите? Лілії. Тому що ви Ліліана? Ні. Зазвичай це... Це, можливо, зі мною і зв'язано, так? З певною історією, які попередньо мені, можливо, нав'язували, і так я привикла до них. Ага. А, тобто, якщо вороги подарують квіти Ліліані Лілії, вони стануть автоматично вашими друзями, чи ні? Як взагалі з людьми, які не дуже добре ставляться через певні обставини до вашої творчості, і через це впливає, звісно, на особистість, ви можете вчинити? Ну, особисто я не фокусую характеристику людей як ворога, так? Творчі ж люди, вони такі вразливі? Вони дуже ранимі. Угу. Ранимі. Я розподілила певне середовище на три категорії. Ого. Оточення. Психологічно? Психологічно. Дам відповідь наступну з ноткою філософії.
А отже, хто така людина, яка з'являється в твоєму житті на певному етапі, можна сказати так? Це є досвід і урок, який я розподілила, повторюсь, на три категорії. Перша – це люди, які приносять в твоє життя якусь радість, так, підтримку, чи в творчості, чи в повсякденності. Таких я ціную, люблю, поважаю. Друга, яка тобі не дає здатися, так, в певний момент життєвої ситуації. Це, мабуть, більше мама, так? Ні. Це є от пряма відповідь на ваше питання. Так. Але тим же вони зароджують в тобі стимул рухатись вперед, так? А третя категорія людей – це в середовищі культурному вже. Це є психологи, тонкої психології люди, які в певний період перекручують тебе так, що ти топишся і не дають тобі вирватися вперед. Чи то в медіапросторі, чи то в середовищі. А часто от зустрічаєтесь з ведучими чи журналістами, які хочуть вас потопити? Не так часто, але були випадки. А який от найнегативніший досвід? Мені от цікаво. Досвід... Що наробили такого, мої колеги? Нічого не наробили, вони більше про політику зачіпали питання. А, типу, кого ви підтримуєте в політичному форматі, за яку партію будете співати? Звичайно. Ну, ми вже в демократичному суспільстві, я вже думаю, що вже все прозоро відкрито. Так. Полякова йде в політику, Зеленський президент, аграрну партію підтримує Винник. Все супер. Я утримуюсь також. Вчора співав його Боба у Сінкевич. Це не пропаганда, просто все доволі дуже відкрито і вже немає на що бити акценти. Акцентувати. Вже взагалі, це навіть вже і не реклама, знаєте. Це вже просто так. Ну так, можливо. А загалом, підводячи підсумки, якби не було трьох тих категорій попередньо сказаних, ми б були просто без саморозвитку внутрішнього. Ось, ми б не мали стимул рухатись вперед. Тобто має бути якийсь баланс, інакше б ми були дуже щасливі всі, або дуже похмурі. Ціни, які варіюють тепер, сьогодні записати пісню. Наскільки дорого починаючому артисту себе реалізовувати без певної продюсерської підтримки? Це дуже дорого. Це надзвичайно дорого, це не одна тисяча умовних одиниць вкладених. Тому я розумію, чому певні артисти йдуть підтримати політичні сили для того, щоб себе якось підтримати. Вони, артисти, одні підтримують, другі на себе заробляють. Ну, я ж розумію, дуже іншим сказала. Дуже мудро. За кордоном як це відбувається? Там ж немає такої, так, пропаганди? Немає такої пропаганди, там цінується талант, твої можливості і відповідно оплачується. А чому тепер помирають будинки культури, народні доми, і артистам немає такої стабільної роботи? Тому що на ринок війшов шоу-бізнес. Шоу і бізнес – це не культура. Але знаєте, в мене колись в моєму телевізійному проєкті, в який я продюсую, був продюсер співачки Джамали в гостях. Ігор Тернопільський – людина, яка ніби напряму дотична до цього шоу-бізнесу, сказав, що в Україні немає шоу-бізнесу. Яка ваша думка на кшталт цього? На кшталт шоу-бізнесу, звичайно, вона є. Тому і зароджена велика конкуренція. Це йде, це аналог того пластиліну. З тебе ліплять якусь фігуру, незрозумілу. І ти, мені дуже шкода тих людей, які піддаються впливу тому шоу-бізнесу і десь на момент згасають на певний період. А так було з багатьма артистами. Наприклад, пам'ятаєте, була така територія А? Так, звичайно. І більшість з них вже не співає. Це вже йде депресивний стан людини, яка може і мусить щось розказати своєю творчістю, але вона безсила в тому. Дуже прикро, що багато талановитих артистів, мені здається, краще поетапно підніматися сходами, правда, ніж тухнути моментно після злету. Так. Найулюбленіший жанр ми вияснили з вами. А у мене такі питання. От країна, як не Україна, от найулюбленіший формат пісні за кордоном – де б вам би хотілося народитися, якби не в Україні?
Мабуть, в душі я все ж таки парижанка. Десь там. Але все ж таки Бог нас направляє, так? Чомусь ми прийшли в це життя з певною національністю, так? Чи певною географією розвитку. Тому акцентувати на тому, чому немає, я не знаю. А на сході України співали? Ні. А хотіли б? Буде така можливість, звичайно. Ну, знаєте, чому питаю? Нещодавно повернулася з Одеси, і там зовсім все відрізняється від нас. Зовсім інші пісні, культура, цінності, поведінка, менталітет. Не, це не є погано, але вони зовсім інші. Як врятувати себе для тієї публіки, яка там є? Хоча для там, скажу, безмежно рекламуються артисти, які є вигідцями Західної України. Їх концерти там просто на ура, я так зрозуміла. Не піддаватися, можливо, медіагіпнозу. Наші люди дуже віддають перевагу телевізійним проектам, які тебе, можливо сказати, зомбують, так? Я пошкодую про те, що я сказала, мабуть, там днями. Але все ж таки... Ну, ви маєте право на свою думку. Інколи так. Цю думку можуть і підхопити, і зробити з цього вау-бум. Це не є зле. Тому медіагіпноз важливу роль відіграє, мені, так? Мені здається, це не медіагіпноз, а це гроші, які вкладаються в медіагіпноз. Так, так, тому що, на жаль, можна, не все можна купити, але більшість... Мені подобається в цьому плані Марія Бурмака. Вона тримає кілька років підряд свою лінію духовності, і є люди, які впливають на суспільство. Те ж саме Океан Ельза, і мені здається, і ви той артист, який невпинно тримає свою лінію і не буде піддаватися. Ні, я маю свою історію. Для чого? От, оце мені дуже-дуже близько, тому що це людина з характером, вона має місце бути. Люди з характером прориваються у медіапростір сучасний і на радіопростір, враховуючи закон про мову, легше стало? Легше стало, але не настільки. Пройдений дуже важкий шлях потрапити в медіапростір, але я знаю, що пісні ротуються і в Україні. Ну, в Одесі взагалі важко. В Одесі також, в Одесі ротуються. Ротуються де? Можу слухати вас одеський слухач. А Media.ua – це є... Поки що така радіомовлення, трансляція. Французьку пісню? Ні, трансляція. Наші пісні. А яку саме? Скрипка. Скрипка? Скрипка і «Святкую ніч». Це є сповідь моєї душі. Ось, і я рада в тому, що вони живуть. Хотілося б наостанок, на жаль, наш ефір підходить до завершення. Це чарівні квіти для вас, пробачте, що не лілії. Нічого. Але тим не менше, як людина, яка має свою історію, порадьте щось нашим глядачам для того, щоб в них теж була своя історія, і вони теж опинилися на цьому кріслі у мене на інтерв'ю, можливо, в майбутньому. Звичайно, з радістю. Будьте з собою, розвивайтесь, мрійте, адже мрії – це є крок до успіху. І все буде добре, незважаючи на певні нюанси в житті. Вірте в себе. Отож, любі глядачі, нас рятує віра в себе та мрія. Дивіться нас, як завжди, актуально в інтерв'ю. З вами була Марися Томашевська та наша чарівна гостя Ліліана. Па-па!